Привіт! Привіт, привіт! Не обльопуй мене! Йдемо... Привіт! Привіт! Йдемо з мамою зараз. Всім привіт! Міряти підлогу. Ну, в смислі, різні варіанти. Зранку так тепло було, це щось похолодало. Я досі кашлю. Куди ти біжиш, Кеті? Так, отут, мам, оці, зараз, зразки треба взяти з машини. Відігнала трошки ближче до під'їзду. Ой. Опс. От вони. Ага. Чотири штуки. Чотири штуки. Ти їх сама візьмеш? Ні, два я візьму, два ти, бо вони важкі. Вони, ну, наче такі, отакі, але опс. Дуже важко. Це мені два? Так, да, тримай. Давай, тримай. Так. І оці я беру. Одному тільки можна. Опс. Можу ще один. Та ні, не треба. Вони різні по розміру, тобі буде незручно. І оцей. Бачите, вирішили все ж таки і цей взяти. Сказали, що нормальний він по якості. Ну, коротше, приміряємо. Такс. Ми на квартирі, Саша працює, і наші чотири образця. Кеті на Сашу гавкає. Наш, все нормально, свої. Не познайомі. Вона прийшла, це ладно, він прийшов, а то ж вона прийшла. Ну, так. Ти прийшла, наче до нього. Так, а ну. Представляємо собі отаку підлогу. Так, давай. Раз. Я буду її потім обирати і другу ставити. Давай. Ну, типу не цей. Мама думала, так буде все просто з Кеті, да? Отак, да, краще. Я ж думала, що вона буде, що тут стекловати. Ну, сіра, да? Так, не знаю, давай. Я так якби не так клала, а так. Щоб декілька, ось тут знайдеш. Да. Все, тирі вас... Декілька, ні, воно буде треба по одному. От представляю, що вся квартира отака. Да. Таке дерево. Оці планочки, вони такі, ну, довгі. Це ще, ну, понятно, як у нас там. Ну, так, да, я ж понимаю. Але воно прям сіре-сіре. Знов таке, бачиш, там воно було сіре, але якесь, ну, не таке, наче трошки сицим. В різних. По-різному. Ну, в принципі, кухня планується все ж таки, от я думала в такому кольорі кухні, а потім все ж таки думаю, надоїсь мені це, біж, вже він все приїдається. Таке не біжу. Ні, хочу все ж таки більш щось, ну, світліше, ну, білий. Білий, сірий може, білий з чорним, буду дивитися. Не хочу біж. І от під білу кухню, отака от під білу, да. Ванна теж біла вже, вже все поміняли. Сьогодні подивися, влог вийде. Кеті, та не пригай на мене. Це прямо, ну, така світла, світла буде нейтральна підлога. Ну, да. Так, хорошо. Вероніка сказала, що цей варіант ідеально підійде, ну, вообще, тобто, вообще не буде питань поєднання. Так. Да. Ну, мені теж, це я його знайшла. А вона потім буде і скаже: "Ну, це те, що ти хочеш зараз по кольорам, то воно буде дуже хорошо підходити". Так, дивимось інший. Дивимось варіант 2. Ну, він світліший, ніж на камері. Не передає все одно, але ну що, він теж, ця підлога дуже нейтральна буде. Всі нейтральні. Ні, не всі. Далі зараз будеш дивитися. Це такий непомітний варіант, типу, і що, ну, от, білий, ну, котел, дивись. Це як класична, знаєш? Да, це? Да, це... Класичного полу. Так, да, класичного полу, підлога. Да. Так. Зараз ми її ще переносимо в іншу кімнату. А ну-ка, Саша, от туди можеш покласти її біля? Ну. Там такий, там такий? Ні. Ні-ні-ні, однаково, однаково. Просто, ну, на інше освітлення, типу, поняв? А, по маркості.
Ні, ну понятно, що той краще по вартості. Але цей і той фактурний. Ну, це такий, типу, як у там на тій квартирі, а цей більш гладенький. Ну, не знаю. Так, ладно, далі дивимось. Ну, цей світлий, як сказати, нарядніший. Так. Да. На фото буде виглядати красивіше. Так? Да? Да. Далі варіант отакий. От така, типу, крошка. Більш офісний, можна сказати, варіант, так? Да? Мені не подобається. Але він теж нейтральний, мама каже, не подобається. Ну, якби ти з цього почала, я б сказала, що нічого. Якщо я вже ті краще, так? Да? Да. Так. Ну. Да, він якось взагалі його, типу, непонятно, Саша. Переходимо туди. Зараз ми ще твоє мнення будемо спрашувати. Він не сірий, він такий більш до біжу. Так, скучний. Нуднаватий, так? Да? Ну, тепер, щоб не нудно було, дивись ми. О! Що? А ну, Саша, що ти кажеш? На оцьому плям багато. Багато плям? На оцьому? На оцьому багато плям? А ну, дивись. І біла кухня. Нєт? Нєт. Сильно, так? Да? Нєт. Да, ну, наче не те, що сильно. А, ну, ти щось рябе, ну, я не знаю. Це так, якщо, знаєш, лінь прибирати в хаті, то можна багато. Да, так, да, це взагалі нічого. Не видно. Да. Глаз не зводить, Саш. Саш, ну ти краще не трогай. Хай вона звикне. Ну, вона не буде кусати, але може гавкати. Так. Ну, і вся така буде. Буде забагато. Все, заспокоїлася. Мені Вероніка показувала проєкт соціоплив. Ну, ага. Проєкт, ну там магазин, типу, у них, чи якась, ну, офіс, і щось. Магазин. І там дивани стоять, все, і воно таке, ну, дуже освіжає простір. Але наскільки надовго вистачить мене? Ні. Да? Нам набридне. Набридне. Хорошо. Два варіанти, або той. На мій погляд, отой, що під дерево більше. Під дерево білий, так? Да? А, от це корить. Він, як би сказати, більш, ну, голий. Зразу знаєш коли. Але ж отой білий нарядніший. Да, він. От там він сірий, а тут мені вже він більш білий. Ну, да. Коротше, між цими двома. Між цими двома. Треба обрати. По ціні, ну, майже однаково. По якості 33-42. Оце якісніший білий. Ну, 33 – це теж дуже хороший, міцний, все там. Ну, це ще більш міцний. Ну, коротше, різниці для квартири немає. Для офісу оцей був. Тут є фаска оця, малюнок. Тут вона немає її. Ось цим простіше, мені здається, підлогою буде в обіході. Отут от буде пилюка, мусорінки отуди забиватися, да? Навіть. Давайте голосуємо. У тебе будуть голосувати на каналі? Я за білий. За оцей? Так. Да. Саша, а ну, який тобі більше? Я не зразу. Ну от, все одно. Давай, твоя версія, який був краще? Мені цей краще. Оцей? Так. Да. Привичніше, так, да? Як для підлоги? Mm-hmm. Я поки не знаю. Це більш класичний, але ж. Я поки не знаю. Мені однаково вони подобаються. Цей по-своєму, цей по-своєму. Надо. Ні, ну мені теж однаково. А можеш їх в спальню занести, оці два? Давай ще тут на них подивимося однаково. Все однаково. Бежевий буде більш і більший. Як для спальні. Ну так. Да. А може в спальню бежевий? Ну, в смислі бежевий. Оцей коричневий? Ну так, коричневий. Бежевий. Ну так. Да. Угу. От як для спальні, то це
Однозначно, це іначе такий більш. Ну можна ж, в спальню цей покласти. Так буде ліжко. В принципі, його тут буде, господи, мам, ну представь, тут буде ліжко в основному стоять. Тут, а отут стіл. А отут отак от прохід, і отуди прохід, а отам шафа, отак до шаф. Отак буде кусочок. От навіть якщо він буде білий, ні про що воно не цей. Не буде. Тут все заставлено. Тут буде отак ліжко стоять, там тумбочки, тут штори, там прохід невеликий такий, взагалі його там не буде видно з цієї сторони. Отут буде кусочок підлоги видно, отут при вході буде кусочок підлоги, отут буде підлога. Все, там шафа і туди до ліжка буде трошки. Тому я думаю, що все одно. Так, ладно, я ще не вирішила, але мені цікаво ваше, як це, мнення. Саш, як на українській мнення? Думка. Думка, ваша думка. Яка ваша думка, який краще? Мені здається, зараз проголосують за оцей більше. Так, міряємо. От це буде ліжко. Так, да, отут можна дзеркало. Саша каже, а чого виключателі отут, от, якщо тут дзеркало по проєкту? Ну воно не висить, але воно стоїть. Треба було виключателі ближче туди до стіни. Ну, щось. Дзеркало ж теж може бути по-різному. Якщо ти там кажеш стіл, все, воно ж може бути якесь. Ні, отак от стіл, отак от стіл, отак. А отут для отакого неширокого, ну 60 см дзеркало, яке ставиться, ну отак як у мене зараз на тумбочці стоїть дзеркало. Ну тільки більше трошки. Тому що якщо сюди дзеркало, то позаду вікно і буде засвічувати. Я думала, що якщо тут так перемістили стіл, то чого дзеркало якесь отаке? А от так і воно. Тому що тут комп'ютер стоїть. Хай собі. Два брата. І тут у нас ще ось. Значить, переставляємо сюди. Сюди. Двері відкрилися, а там дзеркало. Я, в принципі, так і думала, що, скоріше за все, воно буде там. Бо там ну, більше місця, якщо мені не буде заважати вікно позаду. Ну, зараз. І тут лампочка є. Тільки для чого воно так? А для того, щоб тут не лампочка. Лампочка отут. Ось ну, все, один, другий, а то не знаю. А тут полоски такі, LED. А. Дві LED-ки будуть по потолку. Отут, ну отак, і отам. І отут дві лампочки такі точкові світильники. За світлом я дуже. А, і отут, отут ще будуть такі стаканчики, типу два. Треба перенести спитати по поводу. Розеток? Так. Зараз я розфоткаю. А ну так, отут до виходу є у нас. Чого не так? А ну, зараз потримай, зараз фоткаю. А їх взагалі ще перенести можна? Чи вже ні? Там можна. Спальня. А ну, потримай ще якийсь залик. Отак, сфоткай, щоб картину. Ага, все. Добре. А що от це? Тоже розетка у нас тут? Розетка. Ага. Дві розетки там, де ми внизу і... Да, а от там дивіться, скільки розеток. Не розеток, а там виводи, ну, щоб виключати одним виключателем всі підсвіточки, все розлягла там всі. А ось, дивіться, отут воно буде. Там такий жмут цих дротів, що пипець просто. Все пофоткали, щоб знати, де які дроти. А от подивись на потолок, мам. Капець. Освітлення. Так. Да. Да? Кеті, вода, щоб не пила, чи що там? А, там немає. Так, ну що, в общем, з тих двох варіантів обираємо. Допомагайте мені. Так. Що ви порадите? Я буду прислухатися до ваших порад теж.
Усе. Можна йти. Завжди цікавило, звідки у бомжиків такі породисті собаки? Так, це точно. Боже, ужас, глянь. Да, всі собачники виглядають бомжиками. Ну, це ж вже таке думаю. Це ж у тебе там були, білі? Ну, да, вона там пригала на маму. Захищала її від Саші. Так, все, дівчатки, дякую вам. Наступний вилазка у нас по ванну. Треба ванну вам тепер обрати. Поїдеш зі мною? Поїду ж, звісно. Все, може завтра? Можемо завтра. Ну, добре, домовимось. Все, пока. Все, пока. Да, вже вона додому йде. Так, дивлюся, вхідні двері. Давайте оце подивимося. Так, такі сірі, а внутрі вже буде основа металі. Білі. І що? А, і основа от так буде. Тобто оце в квартирі колір. Да. Ну, ось він. Отакий. А, отакий. Оце буде, да. Получається, так от воно. І теж воно не біле, мені здається, а якась, да? Чи біле? Білого 20, ой, 20, 200. Ну, да. Я знаю. А оце та буде отаке темне. Так. Ні, я хочу, щоб біле було повністю. Це оці, виходить, да, всередині. А що оце, скільки коштує? 20 тисяч, да? Так. Це оця, виходить. А якщо вони більше, ширше будуть? Те ж саме буде. Це саме. А, 200 гривень різниця. А, понятно. Так, але тут буде оце біле всередині. Отак от. А, як воно називається, оця штука? Все, коробка. Тільки два варіанти, да? Збілись. Ну, є ще один. А ну давайте, ой, ці мені теж не дуже подобаються. Ось от усі. А ручки тут от, можна міняти чи ні? Да? Хорошо, так, що ж там ще ви казали? Куди йти? Веде. Пропав. А, ну от теж білі. Оце сама недорога. Ну така, да, вона видно. Що. Ось, ось оця. Оце якраз 96-та є. О, ого, це да, така прям. А що тут всередині? Оці, оце воно, да? Ну, сама коробка, вона йде сіра. Сіра. Там ж бачили, вона чому біла? Тому що одна, там вона з двох частин, там ще термобар'єр є. Mm. Тобто пробка. Ага. То так можна так зробити. Ну, оці прикольні теж такі. Під класику. Да. Так. Більше під класику. Так, а ну-ка ще раз ті. Давайте так, що тут ціна? Плюс-мінус ціни. 18-20. Ну, ці, виходить, самі на дорогі. Не знаю, чому. Які? Чому? Вони, а, ось вони. Так, вони крашені і дешевші. Не знаю, чому. Тобто їх ще можна ставити наружу. Ну, тобто... 16, так? Да? 200. Так. Наружу, в смислі, а, ну якщо це дом, а не квартира. Бо покраска не видно. І на всякий випадок можна взяти, так, на наш сайт зайти. А ну-ка, відкрити, аж не працює. Та ага. Працює. Не прикручує. Просто ручка, ну, да, не від неї. Ну. Мені подобається з чорними штуками, чорна ручка. Ну і що біла, буде зазвичай чорна. А, подожіть. А оця ж не біла? Ні. Це тіг біла, да, блін. Так, то тільки тіг. Блін. Ладно, треба подивитися по проєкту, як воно буде. Так що, кайма сіра, та і все. Ну да, та і все. Це так. Колись були люди, мені треба, щоб біла і всередині. Я говорю, я дуже про це і не думав. Ось дверка є, кажу, да, є біла. Я говорю, чесно, так не заморачувався. І оцю, оце можна інше, да? Ну, плюс гроші якісь там і буде інше. Тому що ручка мені оця, і оця не подобається, оця подобається. Стоп, а це чим? Кольором. Чорного чим. А, просто чорний, да, все, я розумію. Ну, або чорне, ну, або таке. Ну, тут оце нормально, а от це якось дешево дуже виглядає. Ну, зато хром саме крепкий. Так? Да? Ото це все чорне, це надірування. Коротше, круче хрома і того. Да? Може, ні, воно не таке гарне, але ж воно. Довговічне, типу, так? Да. Да? Так, хорошо, хром, все, я зорієнтувалася. То я вже потім узнаю, що там вони можуть
замість поставити. Так, ціну запам'ятала. Тут все получиться, все треба міняти. І це, і це. Ну, і да. Це, ну. Вже буде там нормально. А замок, ух ти. А і це що? А, наверное, не вийде, да? Ні. Угу. Бо це вийде, бо хотіли люди з матура замок замість цієї. Угу. Ще скажу. Замок 4600. Угу. А говорить, а оця лічинка буде все одно калєшна, або там ще якась. Каже, та ні, нам треба, щоб ключі то мінялися, перепрограмовувалися. Mm-hmm. Говорить, я подивилась на Венеті, воно стоїть як замок. Коротше, 9 тисяч виходить, то пів дворі. Понятно. Так, хорошо, все, значить... Все, друзі мої, на сьогодні влог закінчую. Зустрінемося з вами, коли будемо обирати ванну з мамою. Це буде вже в наступному відео, скажіть за все, завтра. Будь ласка, в коментарях мені голосуйте, що там про підлогу. От тут, бачите, отака підлога. От, але, ну, не знаю, може дійсно ту світло більш взяти. Я більш до неї схильна, хоча мені і ця подобається. В общем, цікаво ще ваша думка, тому обов'язково пишіть, а я вже буду потім вирішувати.